в суботу ми знову будемо прощатись з героєм, славутичанином Володимиром Вялько, який сьогодні востаннє і назавжди на щиті повернувся додому. Лютого об 11:00 в кіноконцертному комплексі пройде міська церемонія прощання з воїном Володимиром Вялько. Він загинув за нашу незалежність, за нашу свободу, за наше життя. 4 лютого у Славутичі оголошується Днем жалоби. Щире співчуття родині.